На відкритому «Час новин» вітаю! У студії Марія Трибушенко. І далі поговоримо про головні події п'ятниці. Негайно залиште приміщення. Термінова евакуація. Як правильно діяти і не розгубитися в надзвичайній ситуації? Практичні рекомендації збирали журналісти відкритого. За 30 мешканців Дніпропетровщини полягли в боях під Дебальцевим. У 7-му річницю трагедії пам'ять загиблих захисників вшанували на Алеї Героїв у Дніпрі. Струс головного мозку, численні осколкові поранення та контузія. У лікарні імені Мечникова лікарюють 21-річного бійця, якого поранили під Авдіївкою. На червону доріжку в костюмах супергероїв. Ювілейний інклюзивний бал-маскарад «Час сяяти» зібрав у Дніпрі майже сотню учасників. 600 спортсменів на зимовому чемпіонаті України з плавання. Молоді юніори розігрують у Дніпрі 40 комплектів нагород. І про це та інше більш детально. Увага, термінова евакуація, негайно залиште приміщення. Країною час від часу котиться хвиля псевдомінувань. Вона накриває школи, ТРЦ, аеропорти, вокзали та банки. З початку 2022 року СБУ зафіксувало вже більш як 300 неправдивих повідомлень про мінування. Хоча за весь 2021 їх було 1100. Мінують об'єкти інфраструктури і у Дніпрі. На кожен такий випадок виїжджають патрульні, рятувальники, кінологи, медики та вибухотехніки. Хто і навіщо закладає міфічну вибухівку у громадських та адміністративних будівлях, чи покарали когось за це, та як у критичний момент приборкати емоції, не піддатися паніці, розбиралися журналісти відкритого. Треба спочатку встати в дві колони, ну тут залежно від кількості людей, і потрібно спокійно вийти. Якщо будеш з панікою, то тоді буде складніше вибратися з цієї ситуації. Саме головне – просто зберігати спокійствие і робити те, що нам говорять. Нас відвезуть в безпечне місце, де ми будемо в безпечності. Учні Слобожанського ліцею описують алгоритм дій, якщо раптом підозрілий чоловік замінує їхній заклад. Увага! Сектор 1 заміновано. Почувши таке повідомлення, учні Слобожанського ліцею залишають будівлю відповідно до плану евакуації. Організовано, зібрано та без паніки. Так вчаться діяти у надзвичайній ситуації. У закладі кажуть, на щастя, повідомлень про фейкові замінування не отримували. Однак і учні, і педагоги мають бути готовими до будь-якого сценарію, аби в кризовий момент не розгубитися. Всі стали, сіли. Біжимо перевірити вихід. Інструктор із самооборони Павло Шелях наголошує, головне в такий момент не бігти навмання, бо не всі двері – то вихід. Це у нас муляж, ми всі прекрасно бачимо, але на самом деле, в реалі, це буде бойова граната, і ми всі прекрасно розуміємо, що би случилось. У випадку надзвичайної ситуації вчителі мають скоординувати майже 1000 учнів. Крім мінування, відпрацьовують інші сценарії, як діяти під час пожежі та великої води. В планах зняти такий навчальний фільм для інших шкіл, дитячих садків, для того, щоб вони вміли приймати рішення під час надзвичайних ситуацій. У полі зору псевдомінерів – один із ТРЦ у середмісті Дніпра. Тільки за останні півроку заклад буцімто мінували з десяток разів. Помітили, зазвичай це випадає на вечір. Остання евакуація була воскресіння вечір, то це порядка 6 тисяч людей. Хоча мінування не підтверджується, щоразу їх сприймають як реальну небезпеку. Громко на весь торговий комплекс звучить сообщення на трьох язиках о том, що существует опасность, пожалуйста, покиньте торговый комплекс. Люди организованно, без паники, оставляют свои дела, покупки и покидают торговый комплекс через пути эвакуации. Кінологи зазначають, на перевірку 60 тисяч квадратів такого ТРЦ витрачають до 2 годин. Пошуки вибухівки – розхожа справа для 4-річного лабрадора на прізвисько Рік.
У кінологічному центрі головного управління Нацполіції області собак, які націлені на вибухівку, шестеро. Відбирають їх ще цуценятами. Аби визначити, чи вартий пошукової справи, пса тестують. Найкраще підходять спанієлі, лабрадори та вівчарки. Тих, хто пройшов кастинг, тренують. Спочатку гавкуна вчать шукати улюблену іграшку, потім експериментують із запахом. Ізначально собака підготовлюється как бы, в режимі ігри, скажімо, на м'ячик спочатку іще, потім вже починаємо ми плавно працювати з определеним запахом. Так, мінімум півроку. Аж потім собаку беруть на діло. Чотирилапий пошуковець винюхує вибухівку у валізах, автівках. Чака, а я, браво, мій пес, хорошо. Приміщеннях. Інтенсивно, от, вона починає втягувати, і кінолог тоді вже розуміє, що да, от здесь от собака учуяла щось. В обласному управлінні ДСНС підрахували. У Дніпрі за весь 2021 рік виїздили на мінування 36 разів. Стільки ж уже цьогоріч. Виклики фейкові, витрати з бюджету реальні. Виїзд одного відділення пожежно-рятувального тільки становить, тобто завдає збитки державі близько на 1500 гривень. СБУ спільно з поліцією з початку 2021 року встановили в Україні майже 350 псевдомінерів інфраструктури. Зазначають, за цим стоїть Росія. Вона намагається розгойдати ситуацію в країні. За псевдомінування передбачене покарання у вигляді позбавлення волі від 2 до 6 років, а за повторний такий дзвінок може бути засуджено на термін від 4 до 8 років. Аби вгамувати паніку та приборкати страх, важливо кинути м'яча розуму і відволіктися від неприємних переживань. Для цього психолог Максим Реуцький рекомендує кілька вправ. Треба подивитися навколо, побачити 5 предметів в полі вашого зору, 4 предмети, до яких ви можете дотягнутися, 3, які ви можете, скажімо так, понюхати, навіть себе, так? І один предмет, який можна кусити, або місце, де можна себе достатньо сильно ущипнути, для того, щоб повернутися в відчуття власного тіла, так зване заземлення, це зветься. Спокою, гармонії та миру вам бажають Валентина Максимович, Ярослав Засоба, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Пожежа у ТРЦ та п'ятеро потерпілих. У Дніпрі рятувальники загасили умовну пожежу. В офісне приміщення одного із дніпровських торговельних центрів вогнеборці закинули димову шашку та імітували займання. Усе було настільки реалістично, що перехожі навіть розпитували про деталі пожежі. Як відбулися тактико-спеціальні навчання ДСНСників, бачила знімальна група «Відкритого». За легендою, у приміщенні гардеробної одного із дніпровських ТРЦ виникла пожежа. Насамперед дзвінок на 101. А допоки рятувальники в дорозі, евакуація потерпілих – це компетенція адміністрації закладу. Люди виходять по одному без паніки та хаосу. Перш за все, рятувальники направляються до пожежного гідранту. Цей кран та наявність води в ньому – запорука успішного гасіння пожежі. Закривай гідрант. 510-501. Кіптява несеться з офісних приміщень. В осередку задимлення умовно двоє потерпілих. Вони вчаділи, тому непритомні. Ще троє на даху. Рятувальники моментально починають евакуацію потерпілих. Автодрабиною спускають першого потерпілого Миколу. Та ні, ноги трясуться, ну, блін. З такими мужиками. Це було настільки неожиданно, я не чекав, що це може взагалі щось случиться. Одним словом, це паніка і все це. Ну, благодаря працівникам цієї служби, героям, одним словом, у них все вийшло. Навколо ТРЦ зібралось чимало людей. Більшість розгублені, адже вважають, що пожежа реальна. Навіть до офісу відкритого надійшов дзвінок про займання на проспекті Поля. А от евакуйовані офісні працівники за ліквідацією умовного вогню спостерігають спокійно. Паніки в нас не було, ми почули оповіщення. Зібралися і побігли. Головне – організуватися, вовремя вийти, коли спрацює сигналізація. І все, паніки ніякої нету. А учення ці потрібні обов'язково, тому що всі ми бачили, що відбувалося з нашими колегами. Це 19-ї частини підключилися до супотрубів торгового центру та подає воду через. Вас зрозуміло.
Умовну пожежу рятувальники приборкали за годину. Якби ж вогонь був справжнім, часу на це знадобилось вдвічі більше, кажуть надзвичайники. Кожна секунда золота, варто її не згаяти. Було відпрацьовано практичне питання стосовно виведення та евакуації всіх людей, які знаходились в даній будівлі. Це і мешканці, які були в даний час в магазинах, та всієї адміністрації і персоналу, який обслуговує. На дані навчання було залучення 7 оперативних розрахунків під пожежно-рятувальних підрозділів ДСНС. Ми сьогодні не робили ніяких показових таких, не звільняли ми саму автостоянку. Ми працювали в реальних умовах. Рятувальники кажуть, пожежу зловили та задавили. Умовна пожежа ліквідована. Лада Донець, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Герої не вмирають. У Дніпрі вшанували загиблих бійців під час боїв у Дебальцевому. 7 років тому сили АТО виходили з міста стратегічного значення і опинилися в оточенні російсько-окупаційних військ. За даними штабу ЗСУ, за час оборони Дебальцевого загинули 136 українських військовослужбовців. 331 був поранений. Відтоді щороку пам'ять про тих, за кого ще й досі болить серце, вшановують хвилиною мовчання, молитвою та дякують за мирне небо над головою. Сьогодні ми відзначаємо річницю трагедії в Дебальцево. У цій кровавій трагедії загинуло 33 мешканці нашої області. Їх імена висічені на стелах. Ми пам'ятаємо, ми не забуваємо. Я знаю людей, у которых остались маленькие дети, жены, родители, и до сих пор это горе для них, это тяжелый момент, потерять сына своего, мужа, отца. Мы должны чтить этих людей, которые свою жизнь отдали за нашу свободу, за нашу незалежність. У лікарні імені Мечникова лікарюють 21-річного бійця, якого гелікоптером доправили вчора із зони проведення операції Об'єднаних сил. Олег, наш земляк, отримав поранення в Авдіївці, що на Донеччині, коли їхні позиції обстріляли. Поблизу окопу розірвалася міна. У хлопця струс головного мозку, численні осколкові поранення та контузія. Обстежили його і офтальмологи. Вони з'ясували, проникаючого поранення очей немає. Проте через контузію погіршився зір. Нині стан бійця стабільний. Незабаром захисника переведуть на реабілітацію до військового шпиталю. Олег отримав поранення за 2 місяці до дембеля. Зразу, коли гелікоптер злетів з Авдіївки, і ми вже знали, що в нього, які поранення, підготували і реанімаційний зал, і кров, і все, щоб надавати допомогу. Поки все йде нормально, я знаю, що життю сьогодні нічого не загрожує. І Олег після недовгого перебування в госпіталі зможе потім або дослужувати, або заставатись вдома. Понад 2700 – саме стільки нових випадків COVID-19 за добу зафіксували на Дніпропетровщині. Одужали 1043 мешканців регіону. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше хворих у Дніпрі, Кривому Розі, Жовтих Водах, Павлограді, Кам'янському та Нікополі. В Україні минулої доби захворіли майже 35 тисяч людей, померли майже 300. Найбільше хворих у Дніпропетровській, Харківській, Житомирській, Донецькій областях та столиці. Головний санітарний лікар країни Ігор Кузін заявив, чим вищий рівень вакцинації населення, тим менше ризик виникнення нових мутацій корони. Та додав, світова мета – вакцинувати 70% населення до кінця літа 2022 року. В такому випадку ми не очікуємо того, що будуть з'являтися якісь суттєво нові мутації, які будуть призводити до ось таких нових хвиль, з якими ми стикалися, наприклад, минулого року по відношенню до, наприклад, штаму Дельта. І в такому випадку дійсно омікрон або, наприклад, коронавірус, він буде переходити в ендемічне захворювання, і скоріш за все, що він буде співпадати з сезонними підйомами захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції.
Наклеїв оголошення на стовп, заплати 1500 гривень штрафу. У Дніпрі заборонена реклама на стовпах та будинках міста. Лише у 2021-му на гарячому спіймали до 150 нелегальних рекламників. Щодня працівники департаменту благоустрою патрулюють Дніпро в пошуках порушників, а працівники КП «Дніпровський електротранспорт» щоденно обдирають сотні листівок з електроопор. У рейді за чисте місто був і наш Олександр Тущенко. Здають приміщення, продають квартири, пропонують послуги репетиторів. І цими оголошеннями на опорах додають роботи працівникам Дніпровського електротранспорту. Щотижнево до 50 співробітників нашого підприємства відволікається від своєї основної роботи та проводить заходи з очистки цих опор. Ось таких листівок у Дніпрі на стовпах, парканах та будинках тисячі. Розклеювачі реклами за 500 таких оголошень отримують зо 300 гривень. Тож намагаються за день заробити більше. Швидкість розклейки у деяких неймовірна. Потенційна цільова аудиторія такої реклами від оголошень не в захваті. Раз два застать кого-то, оштрафувати за мусор, заставити обирати і все проче. І піде волна, цепочка дуже легко. Це ужас один. Є газети. Це саме. Давайте туди об'явлення. Спотворюють обличчя Дніпра, так кажуть містяни про оголошення. У міськраді згодні, кажуть, усі оголошення розміщені незаконно, а хто їх розклеював, ризикує отримати штраф. Покарання в вигляді штрафу. Штраф від для фізичних осіб від 340 гривень до 1360 гривень. Для юридичних осіб від 850 гривень до 1700 гривень. Та це лише, якщо людину спіймали на гарячому саме під час розклеювання оголошень. В іншому випадку довести вину порушників майже неможливо. От я дзвоню по цьому номеру і об'ясняю, що ще раз ви не об'ясніть своїм рекламодателям, що так не можна клеїти, у вас будуть великі проблеми. Пані Наталя, голова ОСББ на проспекті Дмитра Яворницького, 46, паперових злочинців шукає. Переконує, де треба, погрожує зверненням в поліцію. Розклеювачі листівок сюди вдень вже не потикаються, а от вночі. Розклеїти оголошення на вулицях міста набагато простіше, ніж, приміром, скажімо, на території ОСББ. Адже переважним чином вони огороджені парканами. І навіть при цьому майстри розклейки оголошень все-таки перелазять, кажуть місцеві, через цю хвіртку та наклеюють оголошення на будинок. Якщо на вулицях міста стовпи від паперового непотребу чистять комунальники, то мешканці багатоповерхівок мають вирішувати цю проблему самі. Ми стараємося боротися, безусловно, якщо ми успіваємо їх спіймати, заставляємо, щоб вони тут же їх зняли. Якщо це не відбувається, значить, або клінінгова компанія, або виходять самі ініціативна група. Аби хоч якось упорядкувати рекламу, голови ОСББ знайшли вихід – комерція. Оголошення, які розміщуються всередині будинків, це такі оголошення, які повністю, ну, відповідно до закону про рекламу, не потребують окремого дозволу. Інколи навіть голова правління, в яких є там ліфти, вони домовляються з рекламними компаніями і за розміщення оголошень всередині будинку деякі компанії оплачують на розрахункові рахунки за користування такою площею. Здається, робити рекламу в соцмережах та інтернеті набагато ефективніше, ніж розклеювати оголошення на стовпах, парканах та будинках. Хоча... На стовпах реклама більш ефективна, із того, що трафік, постійно проїжджає машина, особливо є пробки, там час пік, то смотриш там по сторонам, ну і як мені кажеться, що більше відео. Тому що в основному в інтернеті рекламу все скіпають і не обращають більше увагу. В Україні з розклеювачами листівок боролися по-різному. У Києві кілька років тому номери компаній блокували, в Житомирі на стовпи натягували сітку, яка не давала наліплювати оголошення. У Рівному мешканці просили повідомляти про людей, які чіпляють листівки, аби тих можна було спіймати на гарячому. Але реклама на паркані й досі користується попитом. Олександр Тущенко, Максим Мещеряков, Open News, телеканал «Відкритий». Історія на сторінках. Майже 3000 унікальних книг поповнили фонд Дніпровської бібліотеки української діаспори імені Макейна.
Це частина домашньої колекції американського професора, архітектора та активіста Володимира Полишенка. Про його зібрання дізналися у Дніпровській міськраді під час одного з останніх візитів до Америки. Колекціонер за життя збирав унікальні видання, які жодного разу не видавалися в Україні. Щоденники ветеранів визвольних війн, праці всесвітньо відомих істориків та художню літературу. За словами музейників, цього разу вони отримали майже 3000 екземплярів. З них понад 300 журналів та майже 200 книг, які потребують реставрації. Загалом, за ініціативи міського голови Дніпра Бориса Філатова, бібліотека Маккейна поповниться 15 тисячами книжок. Ці партії книг є кілька напрямів, про які ми можемо говорити. Ну, по-перше, наприклад, це англомовні видання з історії та культури України, які той же самий Гарвардський університет видавав, і вони доволі потужно представлені в колекції професора Полишенка. Далі, наприклад, це доволі велика кількість унікальних книг з таборів ДІПІ. Це табори переміщених персон, коли українці після Другої світової війни перебували в таких таборах в Німеччині перед тим, як роз'їхатися по всьому світу. На червону доріжку в костюмі супергероїв. У Дніпрі люди з інвалідністю кружляли на інклюзивному балі-маскараді «Час сяяти». Гості танцювали, розважалися, спілкувалися та брали участь у конкурсах. На свято завітали журналісти відкритого. Прямісінько з лімузина на червону доріжку. У костюмах супергероїв та улюблених персонажів із кіно та мультфільмів. У Дніпрі п'ятий ювілейний бал-маскарад «Час сяяти» для людей з інвалідністю. Цей захід дає можливість людям, які мають певні обмеження, почувствувати себе дійсно справжніми принцами та принцесами, зрозуміти для себе, що все можливо. Майже сотня гостей у передчутті нових вражень та знайомств. Серед них і подружжя Чербенків. Людмила та Андрій разом вже більш ніж 10 років. І чоловік, і дружина мають інвалідність. Для них цей захід – джерело енергії. Це яка атмосфера, дуже цікаво. Якщо я раніше завжди говорила, що це як випускний, якого не було у мене в житті, то зараз це так, як можливість вийти, навіть в такому образі. Положительні емоції, тобто побачити друзів, познакомиться и так далее. То есть очень хорошо, слава Богу, что проводятся такие мероприятия. Не пропускає жодного балу і дніпрянка Оксана. До свята готувалася. Обрала найкращу сукню, зробила зачіску та мейкап. Каже, відчуває себе у касті. Це просто незабуваємий праздник, який заряджає тебе на весь рік. Тобто в тебе бурлять емоції, вот эти, знаєте, непередаваемые просто. Когда ти на какое-то время забуваєш, що ти вообще чем-то болен, ти забуваєш обо всьому. Програма балу насичена. Крім танців, співи та конкурси. Дніпряни з інвалідністю засяяли, організатори готувалися до балу кілька місяців. Обіцяють, наступного року програма буде ще яскравішою. Дар'я Пшнична, Максим Щиряков, Open News, телеканал «Відкритий». І до спортивних новин. Зимовий чемпіонат України з плавання серед молоді й юніорів триває у Дніпрі. У змаганнях беруть участь 600 спортсменів. За 4 дні на водних доріжках басейну «Метеор» плавці розіграють 4 десятки комплектів нагород. Про результати двох днів змагань – далі В'ячеслав Куліш. На спринтерській дистанції 50 метрів брасом перемогу у фіналі святкувала 15-річна Каміла Ісаєва. Юна зірка дніпровського плавання показала час 31,49 секунди. Вдома рідні стіни допомагають, каже спортсменка. Завжди в «Метеорі» плавається краще всього, не знаю чому, але обожаю цей басейн. І у мене завжди, навіть коли була маленька, завжди йшло тільки тут.
Статус фаворитки на 100-метрівці вільним стилем серед жінок підтвердила і юна Ніколь Маніко. Хоча впоратися з хвилюванням було досить непросто, каже представниця із Закарпаття. На самом деле справиться з психологічним давлением каким-то. То есть то, что вот я плыву по центральной дорожке по четвертой и надо выиграть. Наверное, это самое тяжелое, что было. На 100-метрівці у чоловічому фіналі першим дістався фінішу 16-річний Юрій Жовтко із Рівного. Він подолав дистанцію за 51,46 секунди. Проте при цьому довелося викластися наповно, зізнається хлопець. На фініші, коли всі м'язи перестають працювати, вже сил немає і треба допливати, щоб бути першим. На 200-метрівці батерфляєм переміг киянин Володимир Гавриш. Спортсмен ділиться. Він мав свою стратегію. Важно рівномірно пройти. Якщо почнеш швидко сильно, можеш вже не закінчити. Або почнеш медленно і вже не достанеш. Головне рівномірно. І, звісно, зробити фініш. Змагання у Дніпрі – перший екзамен для молодих спортсменів напередодні головних стартів року. До того ж, тут можна здобути путівку на участь у міжнародних турнірах. Велика кількість учасників говорить про популярність плавання, про бажання дітей брати участь у змаганнях. Окрім цього, ці змагання внесені до списку Міжнародної федерації плавання, де можна виконувати так звані ліцензії або нормативи для участі в чемпіонаті світу цього року. Турнір у Дніпрі до суботи. І вже за 3 тижні на спортсменів очікує нове випробування – абсолютний чемпіонат України з плавання в Харкові. В'ячеслав Куліш, Андрій Артеменко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому я з вами прощаюся. Ще більше інформації на нашому сайті. Мирного вам неба над головою. Побачимось у наступному випуску. Залишайтесь відкритим та будьте у центрі подій разом з нами.